Вітаю вас, друзі, на каналі Newsroom. Увага! З понеділка в Україні очікується погіршення погодних умов, причому різке погіршення умов по всій території України. До України знову повертаються сильні арктичні морози, і навіть вони можуть бути сильніші, ніж були перед цим. Тривати вони також будуть десь приблизно тиждень. Тому, друзі, варто підготуватися. Тому в цьому відео ми з вами розберемо, які морози очікуються в Україні, де буде найхолодніше та що взагалі варто очікувати українцям. Перед тим перейдемо до теми цього відео, будь ласка, напишіть в коментарях вашу думку. Як ви думаєте, чому ця зима в Україні настільки холодна? Таких зим вже не було давно, напевно, років 20. І також, будь ласка, пишіть, звідки ви нас бачите. Це для нас дуже важливо, аби ми розуміли географію наших глядачів. Ну і яка, звісно, у вас погода за вікном. Досить буде цікаво прочитати, які були найнижчі показники у вас на термометрі цієї зими. А можливо, вони ще будуть і попереду. Давайте розбиратися. З понеділка синоптики прогнозують різке похолодання, яке охопить майже всю територію країни. Це будуть надзвичайно сильні морози до мінус 30 градусів, навіть подекуди на Чернігівщині та Сумщині до мінус 33 градусів. Особливо там, де низини і поля, там може бути ще більш холодніше. Тому з понеділка над Україною формується стійка область холодного повітря. Це означає різке зниження температури, як синоптики називаються, арктичне вторгнення, ясну суху погоду, сонечка стане більше, там майже відсутність вітру. Але перед цим арктичним вторгненням вітер буде штормовим, це буде десь в неділю. Такі умови, взагалі, які будуть, вони створюють додатковий ефект холоду. Тобто на градуснику може бути мінус 25, а відчуватися може як мінус 40, а та всі мінус 45. Тому що в нас в Україні клімат більш вологий. І арктичне повітря, звісно, приносить із собою різкі перепади нічної та денної температури. В день вже може бути там десь мінус 10, мінус 9, а вночі всі 30 морозу. Саме тому дуже важливо, я думаю, знати, які регіони постраждають в цей раз найбільше. Отже, за даними синоптиків, північ України мінус 20, мінус 25 градусів, це вночі, а в день мінус 8, мінус 10 градусів. В центральній області вночі дещо тепліше, до мінус 18, мінус 20 градусів. В день всього мінус 4, мінус 7. Східні регіони там найхолодніше. Вночі до мінус 30 і подекуди 33 градусів. В день мінус 10, мінус 15. Захід України мінус 8, мінус 12 в день та до мінус 20 вночі. У гірських районах трошки нижче, а на Закарпатті традиційно тепліше, тому що Карпати не пропускають холодне повітря. Ці морози, одразу скажу, триватимуть декілька днів. Тобто десь з 9 до 11 лютого. В неділю вже ввечері почне арктичне повітря заходити. Потім буде теплішати, але то вже треба дивитися, що буде далі з погодою, тому що прогнозувати більше, ніж на 5 днів, це, напевно, не можна. Це не має сенсу, погода змінюється. Чому ж мороз відчувається сильніше? Всі дуже багато в коментарях пишуть, що раніше такого не було. Раніше, наприклад, на термометрі було мінус 20, на вулиці було мінус 20. А зараз у телефонах і всюди пише там мінус 20, а відчувається як мінус 30. І вже там пов'язують, що це якась там кліматична зброя чи там ще щось. Ні, воно було завжди. Навіть якщо термометр показує певну температуру, наприклад, мінус 30, люди відчувають всі холод по-різному. Це ми з вами знаємо. Причини – це низька вологість повітря або навпаки висока відсутність хмар і нічне охолодження землі. Інтенсивне, швидке, що створює різкий перепад температури між ранком та вечором, наприклад. Також дуже важливий фактор – це сніговий покрив. Де найбільше снігу, він відображає сонце, сонячне випромінення, і земля не прогрівається. Тому морози там відчуваються ще більш нижчими. Тобто тут ніякого такого нічого немає. Нагадаю, друзі, що зараз ми живемо з вами в такий складний час, у багатьох немає світла, у багатьох немає опалення, тому дуже варто підготуватися до цього морозного періоду, тому що світла точно більше не буде. І, будь ласка, будьте обережними, особливо це літні люди, діти, люди з хронічними хворобами, тому що перепад очікується погоди досить великий. І багато часу на вулиці, до речі, не проводьте, особливо ввечері, тому що, наприклад, ви виходите з приміщення різко на вулицю і довго там краще не перебувати, тому що, от, наприклад, ці дні, понеділок, вівторок та середа, вони будуть найхолоднішими. Вже з четверга простежується тенденція, що температура трошки піде вгору, там десь до +1, вночі до -1, тобто оце весь сніг почне танути, підтавати. В
кого ж снігу немає, це на півдні, там температури будуть вищі, там буде до плюс 5, до плюс 6 градусів. Але це вже будемо уточнювати. Це на кінець наступного тижня. От навіть тут, бачите, я привожу приклад на півдні плюс 5, плюс 10, ну, тому що там південніше, і немає снігового покриву. І там температура повітря прогрівається. А в нас там, де лежить сніг, наприклад, Київ та північ України, і там центральні регіони, температура буде нижча, тому що сніг не дає прогріватися повітрю, він віддає холод, тим паче після таких морозів. За попередніми прогнозами, я думаю, що це, напевно, такі останні найсильніші морози цієї зими, хоча все ще може змінитися. Ще можуть бути затоки арктичного повітря і в березні, і в кінці лютого. Це вже будемо з вами дивитись. Тому, друзі, готуємось, підтримуємо один одного в такі тяжкі часи. І сприймайте це відео як попередження, а не нагнітання паніки, як багато хто з вас пише в коментарях. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Обов'язково ставте пальчик вгору, аби більше людей змогли його побачити. Ну і наостанок скажу слава Україні та побачимось тут на Ньюзрумі.